А, ні, я не так. Ну, що не класно? Дем'яновська Аліна в залі ожидання. Подождите, когда организатор начнет эту конференцию.
Диви так. О. Я не знаю лише, чи... Думаю, що чути.
хочу. Доброго дня, учасники нашої всеукраїнської конференції «Леся Українка у вимірах національної і світової культури». Я Анна Чумак, методистка другої категорії лабораторії культурної освіти та гуманітарних дисциплін Національного центру «Мала академія наук України» разом із командою центру, Волинською обласною малою академією наук України та Волинським національним університетом імені Лесі Українки, раді бачити вас на цьому заході. Зібралося нас чимало, більше сотні. До року Лесі Українки Мала академія наук приготувала багато тематичних подій для школярів і педагогів. Частину з них ви щойно бачили у відеоролику. Дуже хочемо, щоб кожен із вас міг відкрити для себе щось незнане і цікаве у творчості письменниці. Так що стежте за анонсами цих заходів на сторінках соціальних мереж і реєструйтеся, щоб потрапити на них першими. До речі, є ще одна хороша новина. До ювілею Лесі Українки Міністерство культури та інформаційної політики разом із агенцією «Постмен» створили мистецький проєкт «Лесі Українка. 150 імен». Проєкт відкриває нові дивовижні грані особистого життя і творчості поетеси. На сайті також можна стежити за новою актуальною інформацією про події в рамках року Лесі Українки. Щиро раджу заходити і дивитися. Посилання скидаю вам у чат. Ну що ж, давайте розпочинати наше пленарне засідання. І перше вітальне слово маємо від Ірини Миколаївни Констанкевич. Пані Ірина – українська політикиня, громадська діячка, народна депутатка України 8 та 9 скликань, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, докторка філологічних наук, професорка. Саме вона ще у 2017 році ініціювала постанову Верховної Ради про відзначення ювілею Лесі Українки на державному рівні і зробила величезний внесок у те, щоб вшанування поетеси відбулося на гідному рівні. Маємо відеоролик, відеопривітання від пані Констанкевич. Дороге товариство! Сердечно вітаю вас такою знаменною і важливою подією, як наукова конференція, котра присвячена 150-літтю Лесі Українки. Ви знаєте, це дуже симптоматично, що ця конференція ініційована саме на Волині, Національним університетом Лесі Українки, Малою академією, яка тісно співпрацює із нашим університетом, що, власне, за цією ініціативою стоять люди, які впродовж свого наукового і біографічного життя показали свою і любов до творчості Лесі Українки, любов до Великої Волині і до нашої України. І дуже є символічним те, що учасників конференції станом на сьогодні уже понад 150. 150 років Лесі Українці і 150 учасників. Чи не свідчення це того, що нарешті в Україні є те покоління, яке буде читати Лесі Українку і буде розуміти Лесі Українку? Мені згадалася праця Дмитра Донцова, котра написана була в 20-х роках минулого століття про Лесю Українку. Він її назвав поеткою українського рісорджіменто, поеткою опору і разом з тим поеткою єднання. Я щиро сподіваюся, що творчість Лесі Українки, сама вона, стануть тим консолідуючим фактором, яким об'єднається вся наша Україна, не тільки інтелігенти, не тільки науковці, не тільки мислячі люди,
а й ті, котрі щиро вірять у те, що Україна є, Україна буде. Тож, сердечно вітаю вас з цією конференцією, з роком Лесі Українки, з тим, що ми маємо указ президента про святкування року Лесі Українки, про те, що є постанова. І, як на мене, найголовніший наш пошанівок для Лесі Українки – це видання її творів. І 14-томник, повне академічне видання Лесі Українки відбулось силами науковців університету Лесі Українки та інших університетів та академічних установ України. Отже, подарунок до дня і року Лесі Українки відбувся. Щиро вітаю нас усіх, що ми своєю спільною працею доєднаємося до цього ювілейного святкування. Вітаю! А зараз я з радістю запрошую до слова Станіслава Олексійовича Довгого, академіка Національної академії наук України, директора, президента Малої академії наук України, ініціатора та керівника першого та єдиного в Україні Центру ЮНЕСКО з питань освіти, з питань наукової освіти на базі Малої академії наук України, доктора фізико-математичних наук, професора. Вітаємо, Станіславе Олексійовичу. Дякую. Дорогі друзі, доброго дня. Я щиро вітаю всіх учасників нашої конференції, присвяченої 150-річчю дня народження Лесі Українки. Мені дуже приємно, що цю масштабну інтелектуальну подію ми проводимо спільно із нашими партнерами, в першу чергу Волинський національний університет імені Лесі Українки, який долучився до нашої конференції. Ну і, безумовно, один із ініціаторів – це наше Волинське відділення, Волинська мала академія наук України. Я їм сердечно вдячний, як співорганізаторами цієї конференції, і маю надію, що цей 2021 рік він пройде під знаком Лесі Українки, її творчості, її ідей, її сучасного осмислення. Леся Українка – одна з найбільш яскравих особистостей, постатей в українській історії. І ви на цій конференції маєте нагоду познайомитись і відчути красу її поетичного слова, познайомитись з маловідомими фактами з її біографії, творчого шляху. І це можливість унікальна продемонструвати ваші особисті ідеї, особисті результати ваших досліджень. Я от передивився програму конференції, дуже приємно, що сьогодні аспекти, які зачепили наші школярі, вони надзвичайно актуальні сьогодні. Це, наприклад, мова іде у роботі Гуменюк Світлани із Донецької області про осмислення єднання українського і кримсько-татарського народів. Ви розумієте, наскільки це сьогодні актуально. Також дуже цікава доповідь учениці із Тернополя, між іншим учениці 5 класу Татарин Ольги, про творчу таку єдність і єдність світоглядів Івана Франка і Лесі Українки. Багато доповідей присвячено якраз Волині і новим фактам із біографії життя Лесі Українки. Ну і, звичайно, в першу чергу це європейськість Лесі Українки, її сьогоднішнє осмислення і актуальність. Мені приємно, що ви понад 100 учасників захоплюєтесь науковим пошуком у сфері української культури, філології, ну і взагалі гуманітарії. Це важливо для сьогоднішнього нашого духовного, інтелектуального зростання і в цілому для розвитку нашої держави. Тому що формування нації, воно опирається в першу чергу на гуманітарний, патріотичний, культурний стрижень, який осмислює і концентрує в собі суспільні цінності. Я вітаю ще раз всіх учасників за
і вдячний за те, що ви долучилися, що ви цінуєте українське слово, цінуєте і розумієте важливість сьогодні осмислення, нового осмислення творчості Лесі Українки. Нехай з вами завжди будуть ця наполегливість, допитливість, працелюбність і бажання бути сучасними і по-сучасному дивитись на ніби вже відомі речі. Бажаю вам всім творчого натхнення і нових відкриттів, і міцного здоров'я у цей непростий час. Ще раз вітаю. Станіслав Олексійович, дякуємо вам. І мені приємно представити нашого наступного промовця. Серед почесних гостей нашої конференції і Людмила Володимирівна Плахотна, керівниця управління освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації. І я із задоволенням надаю їй слово. Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, здобувачі, які беруть участь в сьогоднішній конференції. Дуже приємно бачити, що аудиторія сьогоднішньої конференції складає уже понад 150 учасників. Щире вітання, пане Станіславе, вам, пане Оксене. Мені дуже приємно, що сьогодні саме Волинь стала центром усіх подій, і я б дуже хотіла передати вам той настрій, який уже другий тиждень панує на Волині. Ми святкуємо. Ми щодня і щогодини святкуємо і в соціальних мережах, і у заходах дуже важливих і потужних, такого загальноукраїнського, загальнодержавного рівня. Ми сьогодні маємо важливу подію, тому що вся Україна, представники студентства, учнівства досліджують нашу Лесю, Волинську Лесю. І приємно, коли я переглядала також програму, бачила Волинь в біографії, в життєписі Лесі Українки, досліджують не тільки волиняни, досліджує вся Україна. Звичайно, Леся для нас, волинян, це ідентифікатор нашої національної єдності, це наша гордість. Я щиро дякую Ірині Мирославівні, яка сьогодні розпочинала це пленарне засідання. Дійсно, це її заслуга, що сьогодні у нас є такі потужні заходи, і ви сьогодні почуєте і побачите той 14-томник, який, мабуть, запрезентує нам ректор нашого Волинського університету. Дуже важливо знати сучасних великих українців маленьким українцям. У нас на Волині продемонстровано в ці дні, що Леся Українка є дуже сучасною і дуже модною. Мабуть, кожен дошкільний заклад, кожна школа взяли участь у флешмобі, де демонстрували свою любов до Лесі, де показали, що вони знають, люблять і втілюють у життя всі ті ідеї, які Леся написала у своїх творах. 21-й рік, звичайно, сприяв глобальному переосмисленню ролі геніальної Лесі Українки. І її твори, викладені у багатотомнику, вони не цензуровані. І ми маємо можливість прочитати Лесю такою, як вона це писала, як вона це досліджувала і як вона бачила наше життя. І сьогодні вона є дуже актуальною. Я закликаю усіх вас дуже плідно попрацювати, бути задоволеним своєю роботою, шановні учні і студенти, і продовжувати цю роботу не тільки у рік Лесі Українки, не тільки у період захисту робіт, а завжди. Черпати всі ідеї, життєві ідеї у цієї мудрої нашої землячки. Наша Волинська обласна мала академія наук разом із Волинським інститутом педагогічним, Національним університетом, прошу вибачення, і Волинським інститутом післядипломної педагогічної освіти є організаторами, модераторами усіх заходів на Волині, присвячених 150-річчю Лесі Українки. І ми запрошуємо на сайтах кожного із цих закладів побачити цей комплекс
протягом цілого року, мабуть, до кінця 21-го року, у нас будуть проходити всеукраїнські заходи. Запрошуємо вас на літню школу, яку ви бачили сьогодні, так нам продемонстрували у цьому слайді першому. На світі це буде дуже цікаво і для відпочинку, і для пізнання. Отже, здоров'я вам міцного і гарної, плідної праці протягом цих двох днів. Дякую. Дякуємо вам, пані Людмило. Напевно, мало хто може краще розповісти про долю і талант Лесі Українки, аніж її земляки. У Волинському національному університеті, що носить ім'я поетеси, до відзначення ювілею почали готуватися ще 2006 року. Тоді створили науково-дослідний центр Лесі Українки, відкрили спеціальність текстологія. Безліч міжнародних конференцій, наукових читань, збірників і, звісно ж, знамените 14-томне видання творів поетеси. Усе це заслуга науковців вишу. І зараз учасників нашої конференції вітатиме ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки, доктор наук з фізичного виховання та спорту, професор Анатолій Васильович Цьось. 2021 рік – це рік Лесі Українки. Це рік, коли виповнюється 150 років з дня народження легендарної Лесі Українки. В університеті проводиться дуже багато заходів. Зокрема, працівниками університету підготовлено 14-томник повного зібрання творів Лесі Українки. Також проводиться багато різноманітних конференцій, промоційних заходів, зустрічей, де показується творчість Лесі Українки. Дуже приємно, що в системі цієї роботи проводиться всеукраїнська наукова конференція, учнівська і студентська, присвячена 150 років Лесі Українки. Тому я щиро вітаю вас з конференцією, бажаю вам плідної дискусії, хороших наукових результатів, які будуть сприяти розвитку нашої освіти і нашої державності. Удачі вам! Друзі, науковці Волинського національного університету імені Лесі Українки підготували для вас три цікаві доповіді. І перша з них присвячена історії підготовки, друку та читацької реакції чотирьох прижиттєвих поетичних збірок Лесі Українки. Надаємо слово Сергію Романову, який уже близько 15 років досліджує творчість землячки. Доброго дня, високодостойне товариство, чи мене чути? Пані Анно, так, пані Сергій, пане вас чути. Славе, всі достойні учасники наших зібрань, так само дозвольте привітати вас із сьогоднішнім нашим святом і водночас працею, побажати всім здоров'я, натхнення в роботі. Ось, і подякувати хочу передовсім нашому центру Волинському, який тут на місці зробив величезну роботу, аби долучити університет до організації цієї конференції. Також товаришам і колегам з Києва, які багато попрацювали в цьому напрямку. Всім здоров'я, всім натхнення. Отже, моя тема – прожиттєві поетичні видання Лесі Українки, тексти і контексти. Перед тим, як я почну викладати ті тези, які тут собі підготував, я хотів би сказати щодо означень, якими маркують Лесі Українку. Найчастіше можна почути означення поетеса. Воно робоче і, може, навіть хороше, але все ж таки, якщо говорити про Лесю Українку, вартує вживати означника письменниця. Не треба видатна чи геніальна, це і так зрозуміло, коли ми чуємо ім'я Леся Українка. Письменниця чому? Тому що вона, направду, працювала в різних жанрах. І попри те, що сьогодні я говоритиму про поезії, вона передовсім драматург. І навіть ось те згадане уже 14-томне видання її спадщини починається саме з драматичного блоку. Це чотири величезні томи, які представляють 21 її драму. Ось, можливо, звісно, називати її ще літераткою, і це буде теж точне означення, оскільки вона авторка не тільки художніх творів, але ще й публіцистичних,
науково-критичних, літературно-критичних, навіть політичних, полемічних текстів, навіть наукових. Ось тому це означення теж сюди може стосуватися. Так само щодо означника поетеса, мені він здається, і не лише мені, дещо вже, ну не те, щоб застарілим, а таким, знаєте, несучасним, як каже мова. Точніше було б називати її поеткою. І оце означення поетеса-поетка, воно десь має стосунок до такої пари дефініцій, які часто вживаються сьогодні, теж паралельно інтелігенція-інтелектуали. То якщо говорити про Лесю Українку, то, направду, вона інтелектуалка, письменниця, і поетка, і літератка. Ну, це моє таке бачення, даруйте, я його ужив, тому що бачу, що ці терміни не завжди розрізняється, тому що поетеса чи поетка, то тільки авторка поетичних творів, а в неї є прозові і драматичні. Даруйте за цей такий вступ, дещо методичний і загальний, але мені він видається важливим. Бо, зрештою, термін – це значення, а значення – це сенс. Отож, про життя і поетичні видання. Очевидно, що шановна аудиторія знає, що Леся Українка – авторка трьох поетичних книг, ось, які вийшли за її життя, так, «На крилах пісень» 1893 рік, «Думи і мрії» 1899 і «Відгуки» 1902 року. 1904 року у Києві виходить, по суті, вибране з цих трьох книжок, яке отримує назву за першою поетичною збіркою письменниці «На крилах пісень». Також всім відомо, що дебют авторки, а також її публікації перші, відбувся на Західній Україні, яка на той час не включала Волинь і не була, відповідно, сказати, батьківщиною Лесі Українки. Перші дві збірки вийшли у Львові, третя – «Відгуки» у Чернівцях. Ось, ну і відомі тут такі іронічні жарти письменниці, що як поетка вона відома тільки за кордоном, тобто в Галичині, на Буковині, на землях, окупованих Австро-Угорщиною, так, у себе на батьківщині вона більш відома як публіцистка, авторка літературно-критичних дописів, оскільки тут вони публікувалися переважно російською мовою. Ось, ну і щоб цю, так сказати, несправедливість виправити, вона і 1904 року готує до друку ось книжку, яку вже я згадав, перевидання з трьох попередніх збірок «На крилах пісень». Ясна річ, що там були певні умови цього видання, оскільки цензура, царська цензура набагато жорсткіша, і сказати, царська-російська цензура, так, жорсткіша і послідовніша у своїх оцих репресивних діях. Багато текстів просто заборонили опублікувати, у багатьох текстах авторці довелося робити купюри, тобто якісь частини тексту вилучати і не публікувати, то ми мусимо, аналізуючи цю книжку, мусимо зважати на це все. І, очевидно, для того, щоб дослідити текстологічно, історико-філологічно цю книгу, треба спеціальний інструментарій, спеціальну оптику дослідження, ну і, відповідно, зважати на ті всі умови. Оскільки часу не так багато маю на виступ і не хочу вас втомити, то я про четверту книгу, мабуть, не казатиму аж так багато, зосереджуся на перших трьох книжках, які виходили, повторюся, так само в окупації на теренах України, окупованих іншими країнами. Але там, в Австро-Угорщині, ситуація була з цензурою якіша. Українських літераторів не так переслідували і певні права і свободи мали не тільки літератори, але й політичні організації, тому, власне, і з'явилася змога там публікуватися. Ось. Щодо першої книжки «На крилах пісень». Ідея видати першу збірку з'явилася у Лесі Українки, її родини, зокрема, у матері, ще на початку 1891 року. Ось, текстів вже було достатньо, значна частина цих текстів вже була опублікована в Галицькій періодиці. Ось, і тому восени 1891 року Олена Пшілка звертається до Івана Франка ось з пропозицією опублікувати таку книгу, мотивуючи це тим, що справді більшість текстів вже вийшло друком, їх можна зібрати в книжку.
Ось. Ну і крім того, вона, звісно, вказує, що тут цензурні утиски менші, ніж на підросійській Україні, а отже є така нагода опублікувати ці тексти більш-менш вільно, без підтримки. Франко відгукнувся ось на цю пропозицію, радо відгукнувся, він дав згоду вести редактуру книжки, наглядати за друком, потім і дружина його підключилася, Ольга Хорожинська-Франко, до цієї справи. Ось Франко, до речі, дав кілька слушних порад. Кілька порад, які він давав, було відкинуто, але, скажімо, у первісному задумі книжку мали доповнювати переклади Лесі Українки. Вона на той час вже багато перекладає, переважно з німецької мови. Ось, і був такий задум, щоб розбавити, так би мовити, оригінальні тексти, ще й переклади. Франко пропонує цього не робити, оскільки вважає, що, по-перше, текстів оригінальних самої Лесі Українки достатньо. Ось, а по-друге, ну, це зіб'є враження. Зіб'є враження від книги, оскільки переклади письменниці, ну, вони суголосні великою мірою її оригінальним текстам, і, власне, там є перегук навіть якось тем мотивів, і це, мовляв, ну, може читача ввести в оману. Ну, власне, ця порада була виконана, лишень там єдиний момент, один текст, пісня Марії Стюарт, був опублікований серед текстів Лесі Українки. Він довгі часи вважався оригінальним твором і так і публікувався, але ось, знову ж таки, повернувся до того 14-томника, який було згадано. В найновішому виданні зібраних творів Лесі Українки цей текст переміщено до тому перекладів, оскільки редактор цього тому Максим Стиха, відомий наш науковець і перекладач, ось, провівши такий текстологічний літературознавчий розслід чи дослідження, встановив, що це такий переклад. В березні 1893 року збірка «На крилах пісень» вийшла друком. Ось, це було довгоочікуване видання для всіх, і для читачів, і для авторки. З'явилося кілька рецензій на це видання. Відомий галицький літератор і критик-рецензент Осип Маковей відгукнувся на цю подію. Ось також Іван Варфрацький на той час, критик теж із Галичини, дали свої відгуки. Там по-різному вони оцінювали ці тексти, загалом схвально, бо це було нове ім'я, нове цікаве свіже ім'я в літературі. І збірка справила враження справді чогось цілісного, авторського, цікавого, тому що, ну, я думаю, всі читачі мають такий досвід, коли ти читаєш розрізнені тексти якогось автора, маєш одне враження, а коли вони зібрані в книгу, вони концептуалізовані, тобто там є якісь цикли, тексти об'єднані за іншим принципом, є розділи, вони йдуть один за одним, враження зовсім інше. То от Леся Українка, направду, для читача постала під іншим кутом, для читача, який вже знав про таку поетку, під іншим кутом, оскільки, ну, ця книга справила ось такий враження. Сама ж авторка вже через кілька років, висловлюючись про свою книгу, ну, була, сказати так, критичною. Взагалі, Леся Українка була дуже критичною до своїх і навіть чужих текстів. В неї був такий принцип, дуже, як на мене, хороший принцип, особливо в наших умовах, в умовах нашої літературної критики, чи точніше її майже повної відсутності, коли вона, скажімо, оцінювала якогось письменника, колегу, вона, як правило, говорила про вади і хиби його письма. І дуже часто на це колеги її ображалися. Але тут треба було знати, що те, що вона звернула увагу на чиюсь творчість, це вже визначало рівень цього письменника. Тому що про творчість письменників, графоманів, або слабких, або нецікавих, вона зовсім не говорила. А якщо вже про когось говорила, навіть улюблений її Потюбинський, найвище вона ставила саме його в українській літературі свого часу, свого покоління. Він теж діставав мав оці оцінки критичні. Вона визнавала його талант і геніальність в якихось творах, от «Тіні забутих предків», інших вона могла висловлювати критичні зауваги. Так от себе вона так само оцінювала дуже критично. Це не так був сумнів у власній творчості, бо ми всі сумніваємося у собі і у зробленому нами. Це було бажання вдосконалюватися, бажання рости. Бо письменник цікавий тим, наскільки він росте кожного разу, еволюціонує, просувається і дає щось нове у своїй творчості. Так от, відписуючи вже згаданому Осипу Маковею з приводу цієї книги, вона каже таке, чи міркує так.
На ті гадки, що виражені в вашому листі, я трохи годжуся, а трохи ні. Ну, Маковей трошки критикував, але більше хвалив. Далі вона каже, я тепер сама бачу, що моя книжка вийшла занадто сумна, і це шкодить доброму вражу. Взагалі можу сказати, що хоч і небагато часу минуло, відколи вийшла моя книжка, а минуло менше 2 років, якби я видавала її тепер, тепер вона підкреслює, то видала б інакше. Власне, спробую представити свій доробок книжкою в іншому регістрі і вже іншими текстами. Постає друга поетична книжка Лесі Українки, яка називається «Думи і мрії». Ця книжка вийшла вдвічі більшим накладом. До речі, про це я не сказав щодо першої. Перша книжка вийшла накладом 500 примірів. Це не так багато, але, думаю, шановна аудиторія знайома із тим, якими накладами виходять дебютні чи навіть не дебютні поетичні книги сучасних українських поетів і поеток, розуміє, що це такий наклад доволі навіть солідний. Правда, він довго не продавався, цей наклад. Ось, довго лежав у крамницях, ну, але на сьогодні це вже бібліографічна рідкість великої варти. Так от, наклад другої книжки був двічі більший, 1000 примірків. Так само вийшов у Львові, так само частково він виходив через за кошти родини. По-перше, книжка вийшла повністю коштом родини. Намір видати другу поетичну книжку в Лесі Українки виник ще наприкінці 1898 року. Проте, з огляду на ті обставини, в яких вона перебувала, а нагадаю, це дуже важкий час у житті письменниці, вона готується до операції в Берліні, цю операцію було зроблено, як ви знаєте, вона в січні 1899 року там, операція була успішно зроблена, все там було добре, але письменниця в силу таких обставин, власне, не могла інтенсивно працювати над книгою, хоча саме туди їй було надіслано зразки видань видавничої спілки, видавництва, де мала вийти її книга. Вона їх переглянула, лишилася задоволеною, і, власне, там уже в лікарні, в клініці німецькій, вона фактично почала працювати над цим виданням. Повернувшись до України, вона отримала коректу, тобто макет книжки, по-сучасному кажучи, яку працювала. Ось багато що змінила, уточнила, доповнила і, власне, дала згоду на друк. Видавці випустили книжку в 2 версіях, таку здешевлену, зброшуровану, ось, і оправлену, тобто краще зроблену книжку за трошки більшу ціну. Ось, книжка викликала резонанс більший, значно, ніж перша. На неї відгукнулося ряд доволі таких авторитетних на той час критиків. Ну, серед них першим, звісно, був Іван Франко. Ось і його праця, де він оцінює ще поки не книжку, а значну частину творів, котрі в книжку увійшли. Ось називалася «Українсько-руська література і наука» в 1899 році. Ось, і він там дуже цікаво оцінює творчість письменниці. Знаєте ви, мабуть, ці означники, котрі він вживає. Там він прикладає до неї оце славнозвісне, чи тепер уже сумнозвісне означення ледь не одинокого мужчини на всю соборну Україну. Називає її книжку найсильнішим із того поетичного доробку українських митців, який з'явився після Шевченкового Кобзаря, тобто оцінка, направду, дуже висока. Ну і третя книжка письменниці, котра зветься «Відгуки», як ви пам'ятаєте, нарешті виходить без фінансової підтримки родини. Ось видати таку книжку письменниці запропонувало студентство, це чернівецьке студентство. Ось, зокрема, товариство, яке мало своє видавництво «Одноіменна молода Україна», і такий на той час ще мало кому відомий, але пізніше знаний український мовознавець і літературознавець Василь Сімович. Він від імені цього товариства пропонує Лесі Українці видати її книгу. Ось, і як він запише потім у спогадах, я цитую, я попросив у авторки, щоб для нашого товариства згодилася відступити збірку нових своїх творів, і вона радо дала на це свою згоду. Ніяких умов вона не ставила, а домагалася тільки, щоб видання було чепурненьке, щоб коректа була переведена по-людському за рукописом. Ну, коректа – це означає, щоб, як письменниця написала, щоб так тексти надрукували, їх не перекручуючи.
Власне, ще перебуваючи на Буковині, нагадаю шановному товариству, що на той час, тобто 1901 рік, письменниця Літо, так, перебувала на гостинах у подруги Ольги Кобилянської, і там, власне, зустрілася з Сімовичем і місцевим студентством, яке зробило її ось цю пропозицію. Тобто вона ще там почала готувати матеріал до цієї книжки. Ось, але з'ясувалося, що поетичних текстів поки ще для книги недостатньо, і вона вийшла, ну, занадто за обсягом невеликою, а це, ну, це з видавничої точки не дуже видно. І Сімович потім відверто зізнається, він із сорому письменниці не відписував, не пояснював, чому вони так довго затягують видання цієї книги, вони не мали грошей. І щоб якось це видання окупилося, щоб можна було його реалізувати, треба було збільшити його обсяг. Тому видавець порадив звернутися до авторки, аби вона ще якийсь матеріал додала. І Леся Українка погодилася додати до цієї книжки нещодавно опубліковану в літературно-науковому віснику свою поему «Одержима», драматичну поему «Одержима». В такий спосіб третя збірка письменниці, вона, бачите, складається із текстів різних жанрів. Там є поезії і там є драматична поема. Збірка вийшла в 1902 році, дуже, до речі, вдалою вона виявилася. Вона виявилася найсильнішою з прижиттєвих збірок письменниці. Так само там вийшло кілька критичних відгуків, доволі позитивних. Навіть виникла полеміка, але вона стосувалася переважно драматичної поеми «Одержима». Там не всім з читачів, даруйте, сподобалося, як письменниця трактує біблійний сюжет. Фактично, в межах 10 років Леся Українка випустила всі свої поетичні книжки оригінальні, так? Бо ми вже з'ясували, що видання 1904 року – це перевидання трьох попередніх. Власне, в хронологічному вимірі, починаючи з першого вірша письменниці «Надія», який, як ви пам'ятаєте, вона написала у 8,5 років, це три десятиліття творчого шляху, це три десятиліття невпинного саморозвитку, власне, поезію письменниця дуже любила. Ось писати так і фактично творила у цьому жанрі ціле життя. Починала вона в такій традиційно народно-пісенній манері, з таким усталеним колом тем, проблем, патріотичні заклики в такому емоційному, романтичному стилі, пейзажні замальовки, легкі якісь перші любовні переживання. І от, власне, тільки відгуки, третя поетична книжка, про яку ми згадували, вона в повні розкрила поетичний талант автора. Там вже з'являються оці історіософські і культурологічні роздуми, відомі нам, так, як якось інтелектуальна лірика, пейзажні картини поліфонічні, громадянська поезія уже зріла і цікава, без оцієї юначої екзальтованості, газетних таких штампів, публіцистичності тощо. Дуже цікаві авторефлексії над мистецьким покликанням, де авторка роздумує над природою власної творчості, музи, покликання митця і так далі. Неймовірна інтимна лірика, але тільки частково вона опублікована, пізніше буде зібрано і опубліковано весь цикл Маржинського. Власне, всі ті теми, мотиви, образи, котрі ми потім знайдемо розвинутими в головному жанрі письменниці, в жанрі драматичному. Власне, оце, вже починаючи від дебютної збірки, прагнення авторки готувати свої тексти у цикли, воно виказує оце її стремління до великого жанру. Тісно тільки в поетичному жанрі, і тому ми бачимо ось це намагання розвинути свої емоції, почуття, враження, думки передати в масштабнішому творі, який могли складати окремі поетичні тексти. Власне, навіть сучасники деякі, її поетичні тексти, об'єднані в цикли, вважали, що це, ну, поема або якийсь інший жанр, такий значніший за обсягом. Ну, письменниця, ясна річ, вказувала, що це окремі тексти, які потім об'єднувалися в єдине полотно. Але це така, знаєте, специфіка художньої творчості цілісного автора. Я думаю, ті із нашої юної аудиторії, хто пробував чи пробує писати, зокрема, ліричні, поетичні твори, теж це враження має від своїх текстів, що вони об'єднуються в якусь таку своєрідну цілість. Хоч написані там, можливо, на різні теми, в різний час, але вони ось це визначають.
Тут можна говорити, до речі, ще й про метатекст. Це таке поняття у літературознавстві, про яке, я думаю, поінформована спільнота. Це загальний текст письменника, так, ну, от це важливе означення доби модернізму. Митець, справжній митець, він, направду, пише єдиний великий текст, в якому об'єднані всі ці його різножанрові твори на різні теми, але вони представляють якусь, якийсь один погляд митця на світ, на себе, на своїх співвітчизників і так далі. Власне, якщо ми вдамося, я вже завершую, бачу, що час мені збігає. Ось, якщо ми вдамося до співвіднесення того, що письменниця зробила, і того, як це представили на той час редактори і видавці, то ми побачимо прикру насправді ситуацію, оскільки невповні авторське слово було донесене до читача в тому вигляді, в якому мало б бути донесено. Насправді, на той час українська книжково-видавнича галузь не була готова до представлення проєктів модерної літератури. Це було зумовлено цілим рядом причин, зокрема тим, що Україна була розділена цензурними утисками, утрудненою комунікацією, власне, відмінність мовно-правописних практик, ми знаємо так, своєрідність мови і правопису Галичини, своєрідність мови і правопису Надніпрянської України. Письменниця, зокрема, для галицьких видань спеціально проставлювала наголоси над багатьма словами. Є такі вірші, де майже кожне слово проставлене, в кожному слові проставлений наголос. Ось, варто тут згадати ті зусилля, які загалом Леся Українка докладала до того, щоб її твори не зазнавали оцих редакторських викривлень. Можна тільки уявити, якими б ці твори виходили, якби вона не наполягала на тому, аби їй присилали вже макет книжки, і де вона знову знаходила помилки і просила їх виправляти. Ну, крім того, бажання редакторів на всьому зекономити, на папері, на друці, на шрифті, на виданнях, на авторці. Вже я згадував, що перші книги виходили без редакторських впливань, так, вони виходили коштом авторки, те, що виходило потім вже, а коли авторці не доводилося платити, то так само їй не було гонорарів, загалом гонорарне питання дуже складне на той час було. Не було такого розуміння, що письменник за свою працю, а література – це теж праця, ще й неабияка, яку не кожен може зробити, мав би отримувати відповідну зарплату. Власне, оці всі, даруйте, оці всі чинники, вони, очевидно, спричинилися до того, що у прижиттєвих виданнях та й у пізніших виданнях творчість Лесі Українки не була відображенням авторської волі, тобто бачення тексту самою автором. Ясна річ, що в перевиданнях якісь моменти усувалися, але водночас якісь моменти додавалися, скажімо, в радянських виданнях там були свої особливості до подання творів письменниці. І ось те, що ми маємо на сьогодні, згаданий вже не в однораз 14-томник письменниці, це нова спроба сучасного вже покоління науковців представити творчість Лесі Українки у найбільш відповідному авторській волі вигляді. Що з цього вийшло, я закликаю перевірити і побачити наших шановних читачів, особливо юну аудиторію, звернувшись до цих текстів. Всі вони є в мережі, зараз молодь працює переважно в мережі. Можна завантажити, вільний доступ, читати, порівнювати, цікавитися, аналізувати, писати на основі цих текстів наукові роботи і просто насолоджуватися розмовою з блискучою поеткою, нашою сучасницею. Я не обмовився, Леся Українка надзвичайно сучасна, Лесі Українки. Спасибі за увагу, я трошки перебрав з часом, даруйте, якось не розрахував. Може, будуть питання до мене чи зауваження, радо відповім. Дякуємо вам, пане Сергію. І ми з вами рухаємося до наступної доповіді, з якої ви дізнаєтеся про метамову Косачівської родини. Які ж її особливості? Як мовне виховання впливає на літературний розвиток особистості? Як ви дозмінювали певні слова, члени сім'ї, та який вплив косачівська метамова мала на їхніх приятелів? Світлана Богдан, яка досліджує творчість Лесі Українки вже 30 років, спробує розкрити ці питання. Пані Світлано, вам слово. Високодостойне товариство, дорога наша манівська родина і всі
ті, хто живе у слові Лесі Українки, хто живе зі словом Лесі Українки, і хто тільки недавно, або, можливо, і вперше, запричастився її словом для неповторного наукового пошуку. Я спробую разом із вами сьогодні помандрувати трошечки на початку нашої зустрічі у 19 століття, для того, щоб ми з вами, власне, відчули смак тієї епохи і, передусім, смак мовної парадигми, як кажуть науковці, і цю наукову, власне, парадигму мовну, ми будемо пізнавати через призму родинної комунікації і, власне, косачівського спілкування. Отож, товариство, перша наша мандрівочка у літо 1890 року. Тигри зробились настоящими жерчиками. Сьогодні докінчили останні вишні, кінчають полунички, починають порички та малину. Сьогодні уксус почав їсти горох. Падчиній їді нема міри. Уксус з кохом були недавно трошки слабі. Ну, папа, звісно, зараз узяв їх в лабет, найперше витер уксусом, закутав і так далі. І тепер вони здоровісінькі, негрять і тигрять, як не може бути. Пуц з учителем не сперечається. А як учителеві в республіці живеться, дознаєтеся з його власних слів, бо він збирається до тебе писати. Мені здається, що він від республіки кривди не має. Ну, як же ви там, панове туристи, маєтесь? Пише Леся Українка з Колодяжного. Другий текст належить татові Лесі Українки Петрові Антоновичу Косачу. І я вкотре, товариство, акцентую увагу на тому, що нічого випадкового в житті немає. Тому що цей текст написаний із Коваля, зауважте, 5 березня 1895 року. Петро Антонович Косач сам, як він каже, в уєдиненні, не дивуйтеся, він спілкувався із дружиною, і не лише з дружиною російською мовою, з домішками, з вкрапленнями, звичайно, українськомовних елементів, таким собі трішечки суржиком. Він сумує за родиною, за дітьми, яких немає поруч із ним у Колодяжному. І тут приходить лист від його любої дружини, і не лише від дружини, а листи від його діточок. І от що він пише, що принесли твою гулічка, лісічка, письмо, і я воскрес. Уявляєте, яка реакція на лист дружини? Воскрес. А листки мараночки, трилисничків, тигриків вже так підняли мій дух, що аж по колодяжанських хатах розляглася пісня, котрої вони не чули з твоєго од'їзду. Що привертає увагу у цьому листі і в попередньому листі? Море загальних назв, власних назв, які для нас не зрозумілі сьогодні. Що це за така мова? Чим вона зумовлена? І, власне, як порозумітися, хто і що, можливо, стоїть за тими текстами? Отож, бо така родинна мова, яку називають вчені метамова, звичайно, несподівана, своєрідна лінгвістична загадка, і її треба, кажучи мовою науки, декодувати, не раз уже привертала увагу українських мовознавців і літературознавців. І за браком часу зверну увагу вельми поважної аудиторії лише на дві посутні для мене власне думки, ну вони до певної міри такі дискусійні, і зрозуміємо, чому вони важливі для нас, для того, щоб пізнати, що це за мовне явище, родинна комунікація і родинне спілкування, яке ми можемо, звичайно, досліджувати не безпосередньо, а лише на основі їхньої епістолярної спадщини. Отож, бо, товариство, перша точка зору, яка, власне, належить Михайлині Коцюбинській, полягає в тому, що, власне, це насамперед така мова – це відображення міцних родинних зв'язків. Це своєрідний родинний мікросвіт зі складною системою стосунків, взаємних характеристик, отих милих дрібниць. Власне, це
материк родини sui generis, як вона каже, тобто унікальний материк, єдиний і неповторний, надзвичайно цікавий і повчальний для розуміння і епохи, і певної верстви, моделі соціальної, національної поведінки, як те живильне середовище, далі зазначає Михайлина Коцюбинська, з якого виростає та чи та видатна постать, від чого відштовхується, а водночас і вбирає в себе, плекана теплотою родинною атмосферою, несучи її в собі все життя, як дорогоцінний дар, як захист від холодних вітрів реальності. Прошу звернути увагу, власне, на завершення цієї цитати. Отже, це дорогоцінний скарб і захист від холодних вітрів реальності. Тобто, це своєрідний прихисток, це свідчення приналежності до певного мовного кола. Тобто, це та межа, яка визначає свій ти чи чужий у цьому середовищі. Але, товариство, є й інша точка зору. І вона належить відомому літературознавцю Григорію Грабовичу, який у відомій праці стверджує про те, що, власне, це не довершеність родинної комунікації. Власне, що такий бейбі-ток, як він окреслює, власне, стиль такої комунікації, це щось меншовартісне, це щось інфантильне. Він так і називає. Цей дискурс називає інфантильним. Більше того, що ініційований Оленою Пчілкою, тобто створений саме нею, такий стиль спілкування в косачівській родині, він був елементом примусу, авторитаризму Олени Пчілки. І, власне, дозволю собі невеличку, власне, цитату, чому діти беззастережно мусили використовувати такий стиль комунікації, бо він фіксований, звичайно, не тільки в текстах Лесі Українки, її батька, у материнській мові. Він фіксований у текстах всіх дітей родини Косачів. І не лише родини Косачів. Так от Григорій Грабович каже, що всі діти робили це не з бажання, власне, використовувати такий стиль, а для того, цитую, щоб приподобатися матері, тобто сподобатися. Щоб приподобатися мамі, Лариса, Леся приймає ці примхливі найменування і, наприклад, у листі до неї з 4 березня 1890 року, маючи вже 19 років і будучи вже друкованою авторкою, підписується як не Леся Українка, не Лариса Косач, а підписується як Зея. Отож бо, спробуємо хоча б сьогодні дати відповідь на кілька таких запитань, чому і для чого використовували Косачі, власне, такий стиль спілкування. Але перед тим кілька, власне, екскурсів загалом у нашу родинну комунікацію і, власне, прикладів очевидних, які свідчать про те, що такий стиль спілкування був властивий далеко не одній косачівсько-драгоманівській родині, родинам точніше. А якщо ви колись матимете нагоду, прочитайте, будь ласочка, листування хоча б Василя Симоненка з друзями і з дружиною. Прочитайте, будь ласка, спілкування епістолярне, передовсім, звичайно, Олександра Олеся і Олега Ольжича. Прочитайте спілкування Юрія Морачевського з Вацлавом Морачевським. І цей ряд можна продовжувати, не тільки обмежений він родинною комунікацією. Скажімо, подібний стиль спілкування використовували наші письменники-шістдесятники. Листування Алли Горської, Олександра і, перепрошую, Опанаса Заливахи, спілкування Івана Світличного. Тобто, власне, такий стиль спілкування жартівливий, напівгумористичний, іронічний, він традиційний для комунікації як епістолярної, і дозволю обережно, власне, висловити міркування, припущення, що такий стиль спілкування властивий також для родинної комунікації українців. Для чого? Власне, витворювати море оказіональних найменувань. Для чого використовувати їх у повсякденному спілкуванні і, власне, поширювати у межах не тільки родинного, але потім і дружнього кола, і кола знайомих косачів?
Отож, спробуємо поміркувати. Власне, повернуся до того, до тієї лексеми «зея». І я сподіваюся, що вельмиповажна аудиторія вже, як кажуть, знає цей стереотипну цю саму номінацію, звідки вона походить, але я лише акцентую увагу на тому, які варіанти цього найменування, самономінації, апелятива у епістолярній спадщині Косачів і Драгоманових передовсім використовуються і, власне, яких набувають отих питоменних, як би сказав Василь Сімович на початку ХХ століття, питоменних українських демінутивних форм. Скажімо, у листах Михайла Косача, які завдяки Ларисі Петрівні Мирошниченко сьогодні ми маємо не тільки читати, але й досліджувати, маємо такі, власне, варіанти цього імені. Отже, Зея, подібно до отієї тоненької кукурузки, так, власне, звідти походить мотивація цього найменування, має такі варіанти. Зеїсок, зеїку, зея, зеїк, зеїчок, зеїсік. Тобто, для чого було Михайлові Косачу, уже дорослій людині в поважному віці, використовувати такий цілісінький ряд найменувань? Як на мене, це насамперед своєрідна, справді таки, лінгвістична мовна гра. Тобто рідна мова – це не тільки засіб комунікації, це ще й передовсім дуже благодатний матеріал для чого? Для різноманітних лінгвістичних мовних експериментів. Мова – це цікаво, мова – це захопливо, каже таким чином Михайло Косач. Коли ми подивимося, власне, які інші найменування родина Косачів подарувала нам оказіональних найменувань щодо Лариси Петрівни Косач, квітки, то там ми знайдемо в основному, власне, всі підтримували оцей дискурс «зеї». Але там є і інші найменування. Ну, скажімо, Ольга – сестра, та, яка була рідна не тільки по духу, не тільки по крові дарує, а й по духу, називала її папюткою, колебою. Що це? Це для нас сьогодні, в 21 столітті, код, бо ми вже не знаємо таких от слів. Тобто, це цікаво. І коли ми почитаємо листування Косачівсько-Драгоманівське, то таких найменувань і власних, передусім, маємо дуже великий ряд. Нагадаю хоча б деякі. Скажімо, Михайла Косача, так, називали в родині, ну, звичайно, Михайлик, Міша, і дуже часто у листах його називають Мака, Маконька, ну, апелятив Маконько. Чому? Загадка номер два. Домашнє завдання, товариство. Скажімо, Михайло Косач має ще таке, мав таке найменування «кна-кна». І ми знаємо чому. Бо, власне, оці оказіональні назви у косачівській родині стосувалися не тільки власних найменувань, але і загальних найменувань осіб. Ви вже чули у текстах, там і тигри, і негрики, і пуці, і щучики, і хрущі. І за тим цілий світ етимології, мотивації цих найменувань. Ну, чому Михайла називали «кна-кною»? Знаєте цю історію? Нагадаю. Отже, «кна-кна»? Це елемент дитячого мовлення найменшого брата Миколки. Він кна-кна, а ви знаєте, що діти – це такі творці, для яких немає меж для творення слів. У дитячому мовленні це ще один космос власне нашої мови. І не випадково, мабуть, сучасні лінгвісти досліджують мову не тільки за пам'ятками, реконструюючи давні питоменні риси української мови, але дуже часто вивчаючи мову дітей, мову в онтогенезі. І от, власне, якщо подивитися мова в онтогенезі косачівської родини, то кна-кна – це все високе, тонке. Таким видавався Миколці спочатку брат Михайлик.
А потім це найменування набуло зовсім інших, власне, семантичних змістових відтінків. Бо кнакна – це не тільки хлопці, це не тільки студенти. Кнакна – це і тітки, кнакнині – це і знайомі, власне, приятельки косачівської родини. Тобто цілісінький словотвірний ряд, така своєрідна собі ниточка словесна аріадни, яка витворювалася всіма членами косачівської родини і звернімо увагу, цікаво, що вона підтримувалася і дітьми, і дорослими. Ще один момент. Якщо подивитися на реєстр власних найменувань, які мали інші діти косачівської родини, я сподіваюся, що більшою чи меншою мірою цей реєстр вам відомий. Ну, скажімо про те, що Леся Українка називала Ольгу, сестру свою, в основному не Ольгою, а зверталися до неї Лілії, Лілеє, Лільчик, і ця традиція була в усій родинній комунікації. Звідки взялася ця власне форма найменування Ольги? Друге – домашнє завдання. Ще один цікавий такий от момент. У листах до Ольги Косач-Кривенюк Леся Українка звертається не часто, але називає її пуцом. Звідки взявся цей дивовижний пуц? Дуже просто, мені здається. В наших західнополіських говірках є слово «галапуцок». Це така малесенька пташечка, безпір'ячка, галапуцок. Усічена конструкція, отримуємо з галапуцка, галапуцок, пуц, пташенятко моє. Інакше кажучи, коли ми декодуємо це в 21 столітті. Ольга, власне, має дуже багато найменувань сама по собі з одного боку, а з іншого дуже багато таких найменувань має її син Михайлик Кривенюк. І якщо ви почитаєте хоча б листування Лесі Українки, то знайдете там і моя тюсіня золотесенька, і моє ні-ні любеньке. Власне, ці найменування всі уже, як кажуть, актуалізовані і в наукових дослідженнях представлені. Але, товариство, є один момент, що ми у листах Петра Антоновича Косача знаходимо такі найменування, які дотепер дуже рідко згадувалися. Ну, скажімо, він називає того ж самого Михайлика, називає Бобриком. Звідки таке найменування? Найменування це із однієї із пісень, які часто виконувалися і виконуються, до речі, дотепер на Полісі. «Ой ти, бобри, гони хорта», і там, відповідно, цей текст. Отже, «бобрик» – це асоціація із народно-поетичного виміру. Цікавий такий от момент, що у косачівській родині всі мали такі найменування. Ну, те, яке представлено, власне, одним єдиним найменуванням і для Лесі, і для Михайлика, я думаю, що аудиторія знає, але трошечки вживає не в тому фонетичному вимірі, як воно було представлено у косачівській родині. Тобто косачі казали не «мишолосіє», а вони казали «мішолосіє», тому що Михайлика в основному називали «Міша», а Леся спочатку була не Леся, а Лося, товариство. Отже, «мішолосіє». Цікава традиція, що отакі парні найменування були потім, ми знаємо, у Драгоманових. Отже, тут Мішолосіє, а там було Радозоріє. Цікавий момент протиставлення таких найменувань. Припустімо, Оксана менша і Оксана старша. Тобто Оксана Косач мала доньку Оксану, так? Отже, в листах її називають Оксана старша і Оксана менша. Подібна диференціація стосується найменування Михайлів у Кривенюків – менший і старший. Але що найбільше, власне, найменувань, за спостереженнями Лариси Петрівни Мірошниченко, мала внучка косачівська Євгенія, яка народилася в один і той самий день, тільки, звичайно, іншого року, 1898 року, Імочка. І от у праці, яка, власне, сьогодні ще не опублікована, це щоденник. Михайло Косач, його дружина Олександра Шура, Грицько Григоренко, знана в літературі, перебувають вони в естонському місті у Дербці, так, і народжується у них донька, вони називають її Євгенією, але цікавий момент, вони пишуть один
спільний щоденник на двох. І роблять записи кожного дня. І от якщо вибрати усі найменування щодо Євгенії, то знаходимо, послухайте, Дюймовочка, Целиночка, Євочка, Єв, Крошка Доріт, Вероніка, Ніка, Ірис, Позюмочка, Шкарлупочок, Дочечка Точечка, Горошинка, Паутинка, Сніжинка, Пташечка, Рибочка, Крапелька, Принцеса на Горошинці і Королева Меб. Товариство. Тобто це, власне, спосіб не просто показати, як ми можемо по-різному іменувати іншу особу. Це спосіб показати, наскільки невичерпні можливості, власне, творення посередництвом мови. Ну і, власне, в такий спосіб ми можемо подивитися, якими були міжособистісні взаємини у косачівській родині. Ми можемо з вами, власне, декодувати не просто характер взаємин між старшими і дорослими. І точно таки ми знаємо, що якщо, можливо, на початку ініціатором такого стилю спілкування, безперечно, поза сумнівом, була Олена Пчілка, але така традиція, власне, комунікування, розгалужені ряди демінутивів, вигадливі прізвиська, вони були, є не тільки в родинах українських у 19 столітті. Така традиція зберігається і у наших сучасних українських родинах. Принаймні, я точно знаю, що мої друзі часто використовують такий стиль комунікації. Тобто, мова у метамова косачівського спілкування родинного – це спосіб показати, що мова виконує найрізноманітніші функції. Передусім, це функція не просто комунікування і спілкування, це функція виховання у слові і посередництвом слова. Не меншою мірою це функція ідентифікації. Яка можливість словотворення посередництвом наших, власне, словотвірних можливостей. І що найвиразніше, це функція виховання. Слово, товариство, це не просто, власне, засіб комунікування. Як казав відомий філософ Гайдегер, що мова – це оселя буття духу. Людина живе у мові, і, власне, її дух виростає із національною мовою. Тому, товариство, так важливо, власне, пізнавати той всесвіт, який називається всесвітом родинної комунікації. Насамперед, це шлях до наших родинних українських цінностей, і це шлях до високого виміру духу нашого українського слова. Дякую. Пані Світлано, дякуємо вам за таку цікаву змістовну лекцію. І остання доповідь нашого з вами сьогодні пленарного засідання присвячена фольклористичній діяльності Лесі Українки. Науковиця Тетяна Данилюк-Терещук розкаже про особливий інтерес письменниці до календарної обрядовості і жанру балади. А ще розповість про експедицію із записування народних дум, яку організували Леся Українка та Климент Квітка. Доброго дня, дорогі учасники конференції. Вітаю вас з Волині, з Луцька. І сьогодні ми з вами вже мали можливість почути про різновекторність роботи Лесі Українки, про те, що її фольклористична діяльність і історія цієї роботи доволі відома, сумнівів у мене, звісно, немає. Бо працюючи із школярами, з учасниками Малої академії наук, досить часто зустрічаються теми, які поєднують фольклор і літературу. Що ж до Лесі Українки, то, звісно, письменниця була добрим знавцем та носієм традиційної культури народу. Про це свідчать її і власні фольклорні записи, тексти та пісень і мелодії до них записані з голосу Лесі Українки,
лисинком, квіткою. І, власне, спільна робота подружжя квіток і Філарета Колеси у справі збереження українських народних думок. Звісно, намислима поза фольклорним контекстом і творчість Лесі Українки. Адже пісні, балади, думи, казки, прислів'я, почуті від люду свого рідного, стали невід'ємним складником поезії, прози, драматургії, епістолярії письменниці. В одному із листів вона зізнавалася, що має щастя до етнографії. І, власне, оте щастя було якраз у ретельній праці вдумливого дослідника, орієнтованій на кращі для свого часу фольклористичні студії, вироблення власного наукового методу записування і подачі джерельного матеріалу. Якщо придивитися уважніше, як же формувалася Леся Українка як фольклорист і, власне, як Леся Українка чи Лариса Косач зацікавилася усною народною словесністю, то, звісно, тут безперечний приклад її родини. Не тільки батьків, але і її улюбленого дядька, який водночас став її добрим учителем і наставником. Насправді, на кінець 70-х років 19-го століття у фольклористиці з'явилася низка знакових праць, де ключову тему посіла якраз усна народна словесність українців. І тут мені хочеться зробити такий дуже короткий екскурс в історію, бо, власне, ці фольклорні праці, вони сприяли і розвитку нашої літератури. Можемо говорити про те, що, власне, із товариства Старої Київської громади, активним учасником якої був Михайло Драгоманов, Петро Косач, Микола Лисенко, починається така собі культурна історія нашої літератури, бо саме учасники Старої Київської громади, до якої так тісно, з якою так тісно співпрацювали, учасниками якої були, було молоде подружжя Косачів, ну і, власне, Драгоманов, вони пропагували дуже важливу ідею, яка полягала у тому, що через українські народні пісні можна осягнути і культуру народу. Якщо у народу є такі тексти, як історичні пісні і думи, значить, цей народ має свою героїчну історію. От, власне, якщо говорити про культурний проєкт родини Косачів, то історія записування і публікації українських народних дум та історичних пісень – це така провідна тема і у Михайла Драгоманова, і у Олени Пчілки, і, звісно, у Лесі Українки. Але я спробую так по порядку почати від того, що справді вплинуло на Ларису Косач і її інтерес та уподобання у фольклористичній діяльності. Очевидно, з усіма тими працями і здобутками у справі фіксування наукового осмислення та інтерпретації української усної народної творчості була добре обізнана Лариса Косач. Вона, як і її старший брат Михайло, знайомилися з фольклорними збірниками про усну народну словесність за посередництвом рекомендацій дядька Михайла Драгоманова. Більше того, молоді косачі і самі намагалися не випустити із поля свого зору такі цікаві літературні видання того часу, як етнографічне обозрення, «Живая старіна». Саме у цих журналах вони шукали відповіді на ті питання, які їх дуже цікавили. А найперше їх цікавило, як же ж правильно зберегти, зафіксувати фольклорні тексти.
І тут якраз добрим порадником, насправді духовним авторитетом, став Михайло Драгоманов. Вже перші листи, а вони, до речі, написані якраз із Луцька у 1890 році, Лариса Косач пише до дядька лист, у якому висловлює своє бажання фахово зайнятися і вивчати уснопоетичні народні тексти. І, власне, просить поради, серйозної поради, як вибудувати свою наукову роботу. Звісно, Михайло Петрович Драгоманов саме цьому інтересові своєї небоги приділяє таку дуже велику увагу. І от що цікаво, що якщо ми будемо переглядати листування Лесі Українки з Михайлом Драгомановим, то тут, на щастя, маємо дуже гарне суголосся. На щастя, зберігся саме той лист Михайла Драгоманова, який із листом Лесі Українки розкриває нам оцю творчо-наукову лабораторію пошуку правильного шляху. Отож, ознайомлення зі святими книгами, тобто збірниками фольклору українського та збірками фольклору інших народів, опрацювання вітчизняної та європейської наукової літератури, а також, що надзвичайно важливо, музична грамотність, дали можливість Ларисі Косач досить рано, ще 1892 року, зробити серйозні узагальнення про те, як же записувати і, власне, представляти світові скарби українського уснопоетичного слова. Якщо згадувати про автентичний український фольклор, то треба наголосити на тому, що окрім Михайла Драгоманова, надзвичайний вплив на формування ось цього захоплення Лесі Українки справила і Ольга Петрівна Драгоманова-Косач, себто мати. Бо саме з її подачі малі косачі з раннього дитинства знайомилися із календарно-обрядовою творчістю українців. І тут можна згадувати спогади і самої Лесі Українки, і її матері, і її сестер та брата, апелювати до їхнього листування, у якому якраз життєвий інтерес до фольклорних текстів проявляється через різноманіття жанрового представлення. Ну, а якщо говорити про конкретно той пласт, який Леся Українка упродовж свого життя підняла на Волині, то тут можна згадувати, що справді Волинь із її фольклором вписалася у життєву історію Лесі Українки ще у досить таки ранньому віці. І знову ж через посередництво матері. Власне, сама Олена Пчілка на Волині записала дуже цікаві весільні обряди. Пам'ятаємо про те, що Ольга Петрівна Драгоманова-Косач ще і упорядниця першого такого надзвичайно професійного альбому з української вишивки. І, власне, спогадуючи чи опираючись на слова молодшої сестри Лесі Українки Ольги Косач-Кривенюк, нагадаю ці слова, що ми діти так спостерігали за роботою наших батьків на ниві української етнографії, над тим, як наша мама і наш батько працюють над збиранням узорів, що потім все своє життя ставилися до будь-якої етнографічної праці, як до священнодійства. Власне, оте, що Лариса Косач у дитинстві побачила у волинських селах Чекно, Жабориця, власне, ті веснянки, які почула, вона пам'ятала все це впродовж цілого свого життя. Але от мені хотілося би нині закцентувати на дуже двох таких цікавих фактах з біографії, з наукової біографії Лесі Українки як фольклористки. І фактично
таке цілеспрямоване вже втілення от того, що вдалося накопичити ретельною працею студіювання різноманітних фольклористичних розвиток. Лариса Косач спільно зі своїми старшим братом Михайлом і молодшою сестрою Ольгою втілила у дуже цікавих записах. Серйозно, цілеспрямовано і з великим захопленням займатися записуванням фактажу. Така старша плеяда косачівських дітей розпочала орієнтовно 1890 року. Власне, в тому часі, коли родина вже так стабільно оселилася в Колодяжному. Саме про цей свій час Леся Українка, вона так цікаво його описує в листах до Михайла Драгоманова. «Пробую записувати, записую сама, без теорії, не знаю, чи буде з того пуття». Ну, а далі вже перші реальні кроки відбулися влітку. Влітку 1890 року Лариса Косач спробувала зробити перші свої фахові записи. А що це значить перші фахові записи? Не тільки записати слова до народних пісень. Ну, йдеться якраз от у конкретному цьому випадку, у конкретних спогадах Ольги Косач-Кривенюку йдеться про купальські пісні, себто про календарно-обрядовий фольклор. Лариса Косач записує купальську пісню чи низку купальських пісень і супроводжує все це ще і нотними записами, нотною грамотою, де демонструє оцю свою теорію, як фахового теорію фахового фольклориста. Текст без мелодії, мертва пісня. І далі, вже видаючи 1894 року свої купальські пісні, Леся Українка дуже просить Івана Франка, щоб той у журналі «Життя і слово» якраз умістив не тільки самі тексти, але й супровідні мелодії. На жаль, і очевидно, з певних якихось технічних причин редакція «Життя і слова» тоді не подала ноти до купальських пісень, але двічі анонсувала, що саме так будуть подані тексти, представлені Лесею Українкою. Ну, більше того, ці нотні записи Лесі Українки не всі збереглися до сьогодні. Але от в контексті підготовки 14-томного видання творів письменниці, власне, працюючи якраз над 9-м томом, ми з колегами, а це Юрій Громик, Лариса Семенюк і Ірина Щукіна, мали можливість попрацювати із деякими документами з архіву Івана Франка. І що цікаво, що в архіві Івана Яковича якраз збереглося 5 нотних текстів, які супроводжують купальські пісні Лесі Українки. Відома музикознавиця і дослідниця теми «Леся Українка і музика» Ірина Щукіна відчитала ці тексти і нині у виданні творів Лесі Українки ми маємо купальські пісні, ну, бодай би їх частину, із нотним супроводом. Я тут хочу згадати ще пана Станіслава Довгого, який говорив про те, що Лесю Українку нам треба сприймати у по-сучасному і дивитися на ніби вже відомі факти по-новому. От, власне, ми якраз і намагалися подивитися на такий відомий факт дослідження життя і творчості Лесі Українки через призму її фольклорних інтересів. І що з'ясувалося? Що для Лариси Косач представлення от власне такого, таких фольклорних джерел, які, про які вже я згадувала, воно ще і стало можливістю втілити свої знання з фольклору у літературній праці. Я хочу ще один такий дуже цікавий факт тут оголосити. Я згадувала вже про Михайла Петровича Драгоманова, який був добрим учителем і наставником Лесі Українки. Але обмін думками спонукав не тільки Лесю Українку дослухатися до порад дядька,
сама Леся Українка була ще і без сумніву тою людиною, яка давала Михайлові Драгоманову цікавий джерельний фактаж. Такі записи регіональні, ну от конкретно з Волинського Полісся, із отого колодяжненського кутка. І що надзвичайно цікаво, цікавий один такий факт. 1895 року у часописі «Життя і слово» була опублікована стаття Михайла Драгоманова «Нові варіанти кобзарських співів». В цій статті вдумливий дослідник наполегливо закликав сучасників читати фольклорні тексти, бо навіть, почуйте ці слова, навіть голі тексти кобзарських співів будуть придатні нашій молодіжі і з боку літературного, і як взорці мови. Більше того, ось ця така настанова молоді звертатися до народних текстів як до прикладу, вона ж теж не випадкова. Тут ця стаття має ще один такий дуже цікавий сегмент – це присвято. Власне, ця присвята, вона в криптонімі звучить так – присвята ЛПК. Ну, оскільки ми знаємо, що присвята, вона дуже часто є таким посланням, і якщо розшифрувати припустити, що ця присвята і криптонім ЛПК розшифровується як Ларисі Петрівні Косач, то можемо говорити про те, що от навіть в такому контексті вже відбувається обмін між думками старшого покоління Михайла Драгоманова і, так би мовити, Лесі Українки. Не тільки в контексті родини, але ще і в контексті такому учитель-учениця. Саме Леся Українка якраз згодом і виконає настанову свого дядька щодо фіксації українських народних дум. Але повертаючись до отого колодяжненського періоду Лесі Українки, я хочу згадати ще про два зошити, які були у родинному, так би мовити, фольклористичному полі. Перший зошит і його історія, перший зошит відомий, як і здається відомою його історія. Ось цей зошит із фольклорними записами Лесі Українки і її сестри Ольги нині зберігається у Волинському краєзнавчому музеї. Зошит цей пройшов таку, ну, майже детективну історію. Він зникав з поля зору дослідників і самої Лесі, найцікавіше, що і самої Лесі Українки кілька разів. У цьому зошиті Леся і Ольга якраз, і починається цей зошит якраз з записами Лариси Косач і записами календарних пісень. Далі зошит продовжує вести сестра письменниці Ольга Косач-Кривенюк. І саме Ользі належать записи весільного обряду. Саме цей зошит, як стартовий, демонструє певні напрацювання Лесі Українки і втілення отого, що вона зуміла для себе сформулювати як власну фольклористичну наукову концепцію. Насамперед, це точна фіксація тексту, відповідність і збереження діалектних особливостей, паспортизація тексту, ну і, звісно, фіксація мелодії до цього тексту. Про історію колодяжненського зошита можна теж прочитати у коментарях до нашого 14-томника. Але мені б сьогодні хотілося дещо не тільки повідомити якусь таку нову інформацію чи гіпотезу, а заінтригувати шановних слухачів, зацікавити їх і дати їм ще один такий крок до віри в те, що Леся Українка не тільки багатогранна, але й те, що дуже багато ще, ми сподіваємося на те, що ще з'являться матеріали і працювати над ними доведеться, я так вірю в те, що це будуть слухачі, теперішні слухачі Малої академії наук, які оберуть собі шлях дослідницький.
Отже, говорячи про колодяжненський зошит, чи досліджуючи історію цього колодяжненського зошита і звертаючи увагу на зміст цього зошита, септокалендарну обрядову поезію, яку записувала Леся Українка, ми звернули увагу іще на один такий момент, що в листуванні Косачів дуже часто зустрічається, особливо в переписці Михайла та Лариси Косачів, зустрічається ще одна згадка про те, що у їхнє силове поле, в поле їхніх інтересів потрапляють балади. І тому крок за кроком ми зрозуміли, що, очевидно, є ще кілька джерел, які ми мусимо перевірити. Отож, ми дозволили собі висловити таке обережне припущення, що у родині Косачів був ще один рукописний зошит із записами волинських фольклорних текстів, який Лариса Косач вела спільно з братом Михайлом. Про те, що деякі тексти записала Леся і її брат Михайло коло 1890 року безпосередньо від волинських селянок і селян, свідчив Климент Квітка. Про спільну роботу з Михайлом писала сама Лариса Косач у листуванні з дядьком. І саме там вона, чи, власне, саме ці слова якраз і стали певною такою підказкою. Чи не прийняли б ви від мене, пише Лариса Косач-Драгоманову, деяких етнографічних матеріалів? Може, вони вам на що здадуться? Бо я не вмію їх до пуття довести. На пробу Міша оце мусить вам послати кілька волинських балад, що я йому диктувала, як він був тут у мене. Прийміть їх, коли вони куди-небудь судні. Ну, а в іншому листі в грудні 90-го року Лариса Косач задокументовує інтерес брата якраз саме до етнографічної справи. Автограф спільних фольклорних записів Лариси і Михайла Косачів, на жаль, залишився в архіві Климента Квітки у Федеральній державній бюджетній установі, яка називається Російський національний музей музики в Москві. На жаль, сьогодні українські дослідники до цих матеріалів доступу не мають, хоч, зізнаюся вам чесно, ми зверталися у цю установу, але на наш лист відповіді не отримали. І тому віримо, що колись її отримаємо, можливо, ще просто пошту не відкрили з нашим листом у цій федеральній установі у Москві. Копії автографів, на щастя, є в Україні і зберігаються вони у музеї видатних діячів. Якщо говорити про ті копії, бо одна справа працювати ж з копіями, а інша справа мати цілий архів Климента Васильовича Квітки, в якому можна знайти не тільки те, що маємо за посередництвом копій. Отже, копії автографа містять уснопоетичні твори, які точно фіксувала спільно Лариса Косач і Михайло Косач. Принаймні, три пісні з почерком Михайла, як свідчать коментарі, записано від Лесі Українки, тобто з її голосу. Ці матеріали дуже розширюють географію фольклористичної діяльності Лесі Українки та членів її родини. Окрім добре відомих фольклорних записів Лесі Українки, які зроблені у Звягелі, Миропіллі, Полонному, Колодяжному, Білині, Скулені, Любомлі та інших селах, додаються ще населені пункти із тодішньої Волинської губернії – це село Волошки, село Мельниця Ковальського повіту, село Чаруків, село Камінь-Каширський. На відміну від колодяжненського зошита Лариси і Ольги, у примітках до деяких записів Лариси і Михайла подано вже надзвичайно точні датування з такими записами, як 13 серпня 1890 року. Ну і ще один момент дуже важливий. Молоді фольклористи намагаються записувати ще і імена своїх респондентів. Що цікаво, що дуже колоритно вони це роблять. Ну, наприклад, Михайло Косач підписує деякі записи. Стара баба,
стара баба Параска. От, власне, таке спорадичне використання датування і вказування інформаторів, свідома зосередженість на фіксації певних жанрів, а Михайло і Леся у своєму зошиті робили записи балад, історичних пісень, соціально-побудових пісень та, звісно, ще і пісень про кохання. Ось таке групування текстів, наприклад, балади згруповані у певні цикли. Далі, прагнення подати варіанти пісень, зокрема, таке різне добирання варіантів, скажімо, з різних населених пунктів. Але ще одне важливе і особливе. Як відомо, Михайло Косач за своєю освітою і уподобаннями був математиком. Але у нього досить так гармонійно поєдналися любов до математики і любов до словесності та ще й літературний талант. Михайло Косач міркує над тим, як удосконалити ось цю систему ручну записування фольклорних текстів. І що ж він пропонує? Він пропонує своєрідне шифрування, шифрування від видозмін. Тобто він цифрами намагається записати рядки тих фольклорних текстів, які повторюються. І от якщо у вас є можливість чи бажання подивитися, як це виглядає, то відкрийте, будь ласка, 14-й том, подивіться на той розділ, де подані записи Лесі Українки і Михайла Косача, і ви побачите на перший погляд таку собі математичну, такий собі математичний запис. Ну, насправді, все це запис фольклорних текстів. Власна історія рукописного зошита Лариси і Михайла Косачів, якщо він, звісно, дозволимо цю гіпотезу так умовно називати, якщо він, звісно, існував, виявилася ще більш детективною, як історія так званого колодяжненського зошита Лариси і Ольги. Бо жодних чітких відомостей про нього на досі немає. Натомість є підстави такого обережного припущення, що записи Лариси і Михайла склали, можливо, другий з двох великих зошитів з записами народних пісень, про які писала Ольга Косач-Кривенюк. Принаймні, кілька таких важливих фактів якраз про це і говорять. Фактично, такий собі, ми сподіваємося на те, що це наше припущення, воно виправдається, і що збірничок, так як його описала Олена Пчілка в листі до Клемента Квітки, збірничок, такий шкільний шиток, тільки перегорнутий ще раз, виглядав довгенький а вузенький, що, можливо, саме це той другий зошит, про який згадано і ще 1941 року. Власне, 1941 року, 4 квітня, літературна газета друкує дуже цікавий матеріал. Я такий собі невеличкий екскурс все ж таки зроблю і апелюватиму до цієї газети. Тут згадано, що Хома Коцюбинський привіз із Києва до Чернігова два зошити із фольклорними записами Лесі Українки. І зошити з цих записами цих пісень письменниця передала для ознайомлення композиторові Лисенкові. Недавно зошити, доля яких досі була невідома, виявилися у фондах Чернігівського музею. Кореспондент літературної газети говорить про те, якраз про записи Михайла і Лариси Косачів. І говорить про те, що зошит цей якраз містить записи, ну, кореспондент називає це билинами, але, очевидно, він десь трошечки помилився із записами чи жанровими означеннями. Звичайно, кожна історія з фольклористичними записами Лесі Українки – це окрема, надзвичайно цікава
і особиста, і громадська справа Лесі Українки. Якщо, бодай би так, приблизно перелічити, що Леся Українка зуміла зробити на ниві української фольклористики, то окрім тих записів, які були зроблені у родинному колі, письменниця ще зробила неймовірну роботу спільно зі своїм чоловіком Климентом Квіткою, бо, власне, в їхньому активі перший збірник дитячого фольклору з Волині. Власне, в їхньому активі це записи із карпатських сіл Довгополе і Буркут. В їхньому активі добірка пісень до танцю. Ну і найвизначніше, що вдалося зробити подружжю Квіток спільно із Філаретом Колесою, це, звичайно, організація експедиції по записуванню українських народних дум. Ось ця остання тема, вона, звісно, може розгорнутися в окрему лекцію, але я хочу наголосити на завершення, що саме експедиція по записуванню українських народних дум, організована Лесею Українкою, вона стала поштовхом до багатьох важливих і дотепер моментів збереження усної народної творчості і конкретно такого жанру, як дума. Саме завдяки Лесі Українці і тій її бажанню не тільки тексти зафіксувати, але й мелодії зберегти, зафіксувати їх на воскові валики, такі примхливі до збереження і до, так би мовити, самої роботи. Це започаткувало у Львові організацію такого фоноархіву. Ну і що важливо, що навіть є таке свідчення, що валики з архіву Лесі Українки і Климента Квітки зберігаються у найбільшому фоноархіві світу у Сполучених Штатах Америки. Завершуючи свій виступ, я хочу наголосити на тому, що упродовж цілого свого життя Лариса Косач вдумливо фіксувала український фольклор. Найперше, звісно, волинський і волинсько-поліський, який, за словами Михайла Драгоманова, сприймала і осмислювала як важливу ознаку української цивілізації. Усна народна поезія виявилася для неї, як для письменниці, скарбницею, джерелом ідей та колоритної мови. Вплив фольклорної традиції легко простежити у всій її творчості. Ну і, звісно, народна пісня органічно увійшла в духовний світ Лесі Українки. Вона була дуже оригінальною співачкою, зберігала всі оті звукові мелізми, щоб передати колоритний спів Волинського Полісся. Ну і на завершення скажу, що було би добре до літньої школи вивчити нам всім пісню, улюблену пісню Лесі Українки, яка починається рядком «Ой, на горі пшениченька, а в долині овес». Дуже цікава, колоритна і певною мірою, мабуть, спроєктована на лісову пісню Лесі Українки. Дякую за увагу, даруйте за витрачений час. Пані Тетяно, дякуємо вам та нашим шановним лекторам. А далі на нас чекають секційні засідання, адже учасники конференції підготували для нас цікаві розвідки, які презентуватимуть у 6 секціях. Давайте подивимось, в яких. Волинь у життєтворчості Лесі Українки, письменниця в колі сучасників, модератор Романов Сергій Миколайович. Постать і творчість Лесі Українки в інтермедіальних вимірах, модератори Кицан Олена Вікторівна та голові Оксана Миколаївна. Постать Лесі Українки в бібліографічних контекстах, родина Драгоманових Косачів, модератори Данилюк Терещук Тетяна Ярославівна та Яблонська Ольга Васильівна. Мовна концептосфера Лесі Українки, модератор Богдан Світлана Каленіківна. Перепрошую. Творчість Лесі Українки та стратегії наукової інтерпретації, модератор Тарасюк Тетяна Миколаївна. Лесі Українка та зарубіжна культура, модератор Бортник Жанна Іванівна.
Друзі, на цьому ми з вами завершуємо наше пленарне засідання. Зараз у вас буде невеличка перерва, а вже о 12-й годині ми з вами розпочинаємо роботу в секціях. Нагадую, що кожен учасник заходить у свою секцію відповідно до отриманого покликання. Бажаю всім плідної та цікавої роботи. До зустрічі!